Дмитро Чекалкін, український дипломат, журналіст, письменник, шоумен, блогер. Вітаю, пане Дмитре. Підсумовуємо цей тиждень, який був насичений на всілякі події. І, зокрема, подія, напевне, духовного самовизначення українців. Тому що не може такого бути, щоб на території країни, на яку напала сусідня держава, існувала структура, яка, як виявляється, займалася не просто духовними речами, а обробкою українського населення, українських вірян, налаштовуванням їх проти української держави, проти української церкви, проти українців загалом. І очолювали цю структуру люди, які вважають, що Україна взагалі як держава не існує. Ну, такого, мені здається, бути не може ні в одній державі. Я собі не уявляю, якби на території там Болгарії хтось якимось чином утримував структуру з 12 тисячами приходів, маючи купу матеріальних цінностей, фінансів, маєтки, структуру охорони, шпигунства на території держави. Мені здається, такого, ну, апріорі бути не могло б. Навіть дипломатів сьогодні європейські країни висилають. Зараз Німеччина готується вислати 30 російських дипломатів. То тут же ж не про дипломатів йдеться мова. А ці очільники є громадянами України, які служать, ну, країні-агресору. От що з цим робити? Як не, скажімо так, не втратити тут і баланс, можливо? Багато хто закидає, що чому б це не зроблено було там з 2014 року, коли ми зрозуміли, що Росія – країна-агресор. Хоча мені дивно, ті, хто зараз закидають, а що вони робили в 2014 році? І я пам'ятаю той галас, який здіймали, коли ці питання піднімалися. Патріотичною частиною населення. Абсолютно. Ну, насправді, це найпотужніший був чинник впливу для путінської Росії після того, як припинили мовлення російських телеканалів по Україні, то головним джерелом, якраз каналом інформаційного впливу була якраз так звана Українська Православна Церква Московського Патріархату, хоча вони там начебто Московський патріархат прибрали свої назви, але все рівно було зрозуміло з їхньої поведінки, літургії, коли вони згадували замість очільників України і Української церкви очільників російської, які благословляють сьогодні на війну з Україною російські загарбницькі війська, влаштовують там ритуальні дії над ракетами, да, яких благословляють, причому з такою символічною назвою «Сатана». Тобто ті самі святі отці, які практично ведуть сьогодні відкриту інформаційну війну в Росії, вони тут вважаються керівниками цієї церкви. Угу. Тому, ну, це настільки там показова річ, настільки серйозний виклик для свідомості, для, ну, свідомості всього патріотично налаштованого на суспільство, але через те, що дійсно кількість цих церков, цих громад, вона настільки критично велика, що це ніхто не хотів брати на себе відповідальність сваритися принципово з цією структурою, оскільки це могло наражати на, ну, серйозні електоральні збитки. Да? І тому настільки важливо було отримання Томосу 4 роки тому для того, щоб все ж таки підпорядкувати, створити єдину помісну церкву, яку освятив і визнав помісною церквою Верховний керівник православ'я Варфоломій Константинопольський. І це дійсно мало об'єднати якраз максимальну кількість українських вірян навколо саме нової єдиної помісної церкви. Але росіяни не хотіли втрачати такий серйозний важливий вплив, тому і продовжували фінансувати цю діяльність. Тут зараз якраз зацікавились
вже міжнародні фінансові інституції тими перерахунками з російських монастирів Зафону, які, виявляється, там не тільки готівкові, але й безготівкові величезні гроші російські олігархи переховували там в Афоні, який такий, має такий статус екстериторіальності, це ну, майже як Ватикан в Італії, і користувалися цим особливим статусом для того, щоб переховувати там серйозні авуари, якраз які потім передавали сюди на Україну і фінансували підривну діяльність практично проросійських партій. Тому і не дивно, що вони так синхронізували свою діяльність з головною проросійською політичною силою ОПЗЖ. І очільники ОПЗЖ, як ми пам'ятаємо, завжди були безпосередньо задіяні усіх там. Посвячувалися в САН. Абсолютно, так. Да. І керівники цих фракцій в не тільки в Верховній Раді, а й в місцевих громадах, вони завжди підтримували саме цю московську церкву. І це серйозно підривало наші позиції, позиції патріотично налаштованого громадського громадянського суспільства. Але, знову ж таки, оскільки багато вірян не розрізняли донедавна, ходили собі роками в цей... А знаєте чому? Ми ж отримали фактично спадок от її радянської церкви, Слюбно. Радянського православ'я. Те, що казали, що в Радянському Союзі притісняли православ'я, можливо, українське православ'я притіснялося, і інші ті, які не підпорядковувалися ось цьому московському патріарху. Але давайте згадаємо, до 68-го року так, були гоніння на... І була офіційна ідеологія атеїзм в Радянському Союзі, в 30-х роках так, вони були на Соловках, вони... а потім Сталін в 43-му році зрозумів, що для того, щоб виграти війну, треба людям дати якусь надію. А надію на кого? На Бога в першу чергу. І вони скористалися цим дуже, дуже добре скористалися. Але всіх цих очільників, як відомо, першого цього Всеросійського собору Православної Церкви, їх, як ми знаємо, затверджували місцеві органи тоді, НКВД. Всі вони насправді були під контролем і не допускали жодного там якогось прояву нелояльності. І взагалі, ну, цей симбіоз між радянською номенклатурою партійною, і, ну, не партійною, а НКВДшною і служителями культа в той час, вони були настільки очевидними. З погонами. Так, я працював свого часу на Близькому Сході і стикався багато разів з представниками такого управління міжнародних зв'язків, РПЦ. І ці люди, вони практично ну, не приховували свого статусу, що всі вони є. Всі так, вони в КДБ є. Був відділ релігії і національності. Так. П'ятий відділ, так? Абсолютно. Якщо згадаємо по тій градації. Але наскільки це виглядало ну, блюзнірством і взагалі лицемірством, оскільки ми знаємо, що якраз в 30-х роках ставлення тут був період революційний, коли дійсно їх оголошували там ворогами народу і створили тоді перші ці так звані войовничі безбожники, або як вони правильно російською називались тоді, воїнствуючі безбожники, які тоді вже підривали церкви, рушили храми. Але з часом розпочався така, ну, як Троцький, мені здається, назвав це непом, релігійним непом, коли пом'якшення відбулося в 20-ті роки. Але потім з 29-го року нова хвиля репресій, і їх всіх служителів культа тоді назвали так званими лішенцями. Ну, я добре це знаю, тому що в мене в самого родичі були лішенцями, були потім членами сім'ї. Ну, бо влада боялась монархізму, повернення ось цих ідей монархічних, які активно підтримували церковники. Так, і крім того, їм треба було, як ми пам'ятаємо, за рахунок чого відбулася індустріалізація. За рахунок експропріації експропріаторів, тобто були відібрані коштовності не лише там сім'ї Романових, але й інших представників там тоді правлячого класу дворянства буржуазії, але найбільшим власником за часів
Царату, найбільшим власником всієї нерухомості в царській Росії, була саме церква. І тому, ну, вони, прикриваючись тим, що треба було дійсно рятувати країну від голоду, голод, який був там в 20-21 роках, відбулася експропріація величезної кількості коштовностей, які потім продавали через, як він називався цей орган в радянські часи, розсіп, якийсь там, який скуповував коштовності за безцінь, а потім перепродавав на аукціонах іноземцям. Да, і, як ми знаємо, там той самий Арманд Хаммер, майбутній відомий діяч, такий подвійний агент з одного боку КДБ, з іншого боку, там стверджували ФБР, він налагоджував якраз ці комерційні зв'язки. Він пишався тим, що він був другом всіх діячів партійного апарату від Леніна до Брежнєва, але саме через нього відбувався продаж усіх величезної кількості коштовностей, які експропріювали радянська влада. В дві третини практично було всіх так званих інституцій культових були практично знищені. Ну, майже там дві третини, 69% всіх церков були. Ми ж в Києві знаємо, скільки було зруйновано храмів. Да? Той самий Михайлівський собор, який сьогодні відродили і який є сьогодні головним храмом відновленої Православної церкви України, він свого часу в 33-му чи 34-му році був зруйнований, його підірвали. І мало хто тоді мав мужність виступити проти цих актів таких варварських, коли руйнували пам'ятки історичні, то храми, які налічували сотні років, практично були пам'ятниками архітектури, але їх ці войовничі безбожники їх підривали. І таким чином наживалися на власності якихось цих церковних громад. Так от, наскільки виглядає лицемірством сьогодні діяльність цієї РПЦ, тому що вони ж масово випускають навіть ікони з зображенням Сталіна, Леніна. Тобто ті, хто знищував і піддавав репресіям, тому що вони ж як лішенці, тоді їх в 29-му році всіх служителів культу назвали лішенцем. Вони були обмежені в правах і вони були, зрештою, першими в цих репресивних списках, да, не тільки вони, а їхні родичі. Вважалося, що якщо в тебе там батько чи навіть дядька там служитель культу, то це прямо на твоїй біографії, і ти такий під підозрою. Але потім, після там 43-го року, як ви згадали, після того, як КДБ стало контролювати всі ці органи і давали дозвіл на призначення будь-якого посадовця на будь-якому з щаблів цієї вже підконтрольної Радянському Союзу церкви, то відбувся такий симбіоз. Хоча начебто тут ходили дружинники на Великдень і на Різдво, і дивилися, хто ходить в церкву, там і ставили на карандаш. Я пам'ятаю, як мене хрестили, в мене батько був членом партії, хоча і народжений член сім'ї ворогів народу, той самий лішенець, да, народжений в засланні. Але став членом партії, і він боявся, коли мене хрестили, то робили це таємно, щоб, не дай Боже, не зашкодити. Ну, якраз сьогодні в нас був стрім тут з Ігорем Лапіним. Я там дуже детально розписав історію своєї родини, наскільки навіть на прикладі родини можна зрозуміти, які страшні експерименти відбувалися над свідомістю наших співвітчизників. Тому що моя бабуся, яка на її очах там червоні витягали закоси її сестер, які в 19-му році були, ну, хворіли на там іспанку чи тиф, і вони були без свідомості. І коли відбирали будинок в її батька, тому що його проголосили знову ж таки цим експлуататором трудового народу, тому що сподобався червоним його будинок, який був на центральній вулиці цього містечка маленького, Воронеж. І
Тим не менш, вона, знаючи всі страшні ці події, що практично там більшість, вона 13-ю була дитиною свого батька, але більшість її братів і сестер не пережили ці страшні роки громадянської війни. Але потім всі, хто вижив, вони стали затятими комуністами. Тобто, ну, наскільки... Абсурдність. Тобто, вони зріклися свого батька, тому що бабуся прийшла в 22-му році в Червоній Хустині з... школи, де її прийняли в піонери. А він побачив цю хустину, схопив її, кинув піч, і вона так образилась на нього, що втекла, і практично після цього не спілкувалася з рідним батьком. Тобто, наскільки страшні ці експерименти відбувалися з свідомістю. Пане Дмитре, я хочу зараз звернути увагу і вас, і наших глядачів. Там під собором у ПЦМП, де побили українського захисника, звільненого за станом здоров'я, зібралися вже близько 500 осіб. Серед натовпу десятки поліцейських, є військові, в тому числі з бригади, де служив потерпілий. Люди зараз кричать «Геть московського попа!». Я нагадаю, що сьогодні в мережу потрапило відео, на якому попи РПЦ в Хмельницькому побили військового добровольця з 19-го стрілкового батальйону. Зараз подивимося це відео. Давайте. Та що ж ви військового б'єте, Боже? Поліцію викликали. Боже, щось робиться. Господи Боже. Тримайте, на міліції якраз їде. Зараз його прям тримають. Я? Прикажаю вас вам. Сидіть собі спокійно. Зараз поліція приїде. Тримайте його. Тримайте. Та що ж, Боже, Господи, що ж ви робите? Тримайте. Нікого не треба вивозити. Ні, мене не маю чим дихати. Та не є, ти там маєш чи не маєш. Чому? Оце один. Це його друг, мабуть. Закривайте двері. Господи Боже, що ж робиться? Майте там. Бога побойся. Довго що там? Виходіть. Та яке там? Бога побойся. Такого істинного і живого. Іди, виходи. Нету розділення українське, русське. Народна депутатка від Європейської солідарності Ірина Геращенко написала в своїх соціальних мережах: парламент не може стояти осторонь присутності п'ятої колони Кремля на українській землі. ФСБшна церква має бути заборонена. Європейська солідарність наполягатиме на прийнятті зареєстрованих законів про заборону московської церкви і звертається до всіх фракцій Верховної Ради підтримати це негайно на найближчому пленарному засіданні. І я хочу додати, що міський голова Хмельницького, до речі, Олександр Семчишин, сказав, що на найближчій сесії міськради планують припинити користування УПЦ МП всіма земельними ділянками на території громади. Тобто і від депутатів народних залежить це, і залежить це від місцевих громад, які можуть зреагувати ось на такі дії. Ну, наскільки я пам'ятаю, якраз прикладом гарним може послугувати Франківськ, Тернопіль, де, якщо я не помиляюсь, заборонили існування будь-яких осередків цієї РПЦ. І сподіваюся, що такі прикри випадки вони підштовхнуть якраз і народних депутатів для того, зрештою, розглянути цей законопроект, який вже скільки місяців чекає свого розгляду у Верховній Раді. Володимир В'ятрович розробив якраз цю процедуру, яка, зрештою, має покінчити з цим ДРГ, тому що це дійсно його сьогодні можна сприймати як диверсійно-розвідувальну групу, тому що ми ж знаємо, що ці представники цієї церкви були і наводчиками, і давали прихисток цим окупантам, переховували зброю. Тобто, ну, навіть вчорашній розголошений цей перехоплений записаний діалог настоятеля Павла з Лаври, він же свідчить, що він, не ховаючись, благословляв пришествие цих окупантів в Херсон. Херсон був захоплений в березні, на початку березня, більше ніж рік тому. Тобто всі ці записи існували
в СБУ і їх не розголошували, тільки треба було, щоб там особисто він образив Зеленського, і тільки після цього вони нарешті дали цьому розголос. Але таких же фактів десятки, якщо не сотні, і в місцевих громадах, скільки зараз там, ну, в мене родичі живуть в різних регіонах України, я знаю, що іноді туди засилалися цілеспрямовано такі, ну, відверто проросійські пропагандисти, які вели там, я сам був присутній іноді навіть у Києві, тут на службі, заходив там випадково в храм, не розрізняючи тоді, чи це храм Московського патріархату, чи ПЦУ. І тут раптом чую, що там проповідник, там такий тут на Подолі в Іллінській церкві, там отець Віталій каже, це самий розпал подій на Майдані під час Революції Гідності. Чорний антихріст Обама прийшов на нашу землю. Ну, тобто я озираюсь, дивлюсь, хто це ще може сприймати таку колесицю. Да. А те, люди дійсно там паства хитає головами. І, тобто настільки потужним був цей вплив. І я пам'ятаю, що я не стримався, вже почав там якось, ну, висловлювати своє невдоволення, як це в центрі Києва. Тут в нас дійсно такі події відбуваються. Нам тут просувають наративи ці московських пропагандистів, там всякої Соловйова і Скабєєвої. Тобто, і це, на жаль, тривало всі ці роки, тому що я навіть там їздив з родичами по цих знахарках, знаєте, які там кастоправи, які лікують, і в них величезна там черга чекає в передбанніку, і тут на повну потужність лунає через інтернет православне радіо з Москви, і вони продовжують. Слухайте, телеканали їхні транслювались на території України. Це ж взагалі, ну... Я якось підслухав там розмову, заходить якась там і місцевих очільників чи РПЦ, і каже цій знахарці, там, ти ж пам'ятаєш, на цю неділю в нас хресний ход в Лаврі, з тебе там 40 вірян, ти маєш забезпечити свою там когорту. Тобто вони створювали таку вертикаль, де на місцевому рівні були такі горизонтальні зв'язки і тримали під своїм контролем не лише там фізичне, але й духовне здоров'я всієї нації. Ще одне питання, і дипломатичне шахрайство, як його назвав, найбільше дипломатичне шахрайство 20-го століття, назвав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, виступаючи на віртуальній дискусії аналітичного центру Chatham House у Лондоні. Мова йде про присутність Росії в Радбезі ООН. І з 1 квітня Росія головує на Радбезі, 9 членів Ради безпеки ООН. Тут є різні думки стосовно того, як можна усунути Росію. Фахівці, юристи, міжнародники кажуть, що все-таки механізми є. Але це, ну, така наполеглива робота з тими країнами, які більше будуть схильні до того, щоб підтримувати Росію. На Радбезі. Тут якраз ми не допрацьовуємо в тому плані, що, на жаль, от кримінальні справи цього міжнародного кримінального суду порушені проти Путіна та очільниці цього дитячого цього омбудсмена, вони ж не на підставі звернень українських відповідних органів, які мали проводити такі розслідування, а на підставі викривальних свідчень самих Путіна і цієї, як її там, Львова, правильно прізвище, Марія Львова. Да? Тобто в нас така вже зібрана база цих свідчень, ну, десятки тисяч постраждалих, які дають не тільки українським правоохоронцям свої свідчення, а й для міжнародним структурам. І треба було б, ну, якомога ширше це висвітлювати, ну, принаймні там щомісяця проводити якісь брифінги, прес-конференції для того, щоб зібрані матеріали доводити до відома широкої світової громадськості. А в нас, на жаль, сама пані Денисова, яка почала давати там розголос цим страшним історіям, її зняли з своєї посади, щоб, не дай Боже, там не можливо там не зашкодити якимось там перемовинам з путінською Росією, щоб ці викривальні свідчення не
зашкодили якомусь там діалогу з путінською Росією. Тобто це насправді недопрацьований напрямок української дипломатії, українських очільників, які мали б надати більш широкий розголос, щоб не було ніяких сумнівів в представників там країн третього світу, в тому, які страшні злочини відбувалися рік тому. Тобто нас в Бучі провели ось днями захід в присутності там іноземних гостей, але цього замало. Треба розповідати про десятки, сотні відповідних злочинів для того, щоб світова громадськість розуміла, з ким вона має справу. Тому що дійсно це квітневий жарт, коли головуючим в цей самий день призначається представник Росії, яку звинувачують в страшних злочинах проти людства. Ну, хоча, як мені пояснювали там мої колеги, які працювали в ООН, насправді це більш ритуальний такий вчинок, він реального впливу цей головуючий не має, він все рівно тільки озвучує ті матеріали, які йому готує секретаріат. Uh-huh. Тобто це більш такий ритуальний крок, ніж реальний вплив на порядок денний засідань Ради безпеки ООН. Але насправді під великим питанням майбутнє самої Організації Об'єднаних Націй, тому що вона останні роки довела свою... Чи може бути якась реформа, наприклад, того самого Радбезу? Чому 9 членів, не 10, не 12, не 15 членів? Можливо, варто розширити? Оце є теж механізм, адже сьогодні, Радбез ООН формувався, напевне, в ті часи і при тому порядку денному, і зараз пройшло достатньо кількість часу, світ змінився. Ну, і тим більше, що процедура цього правонаступництва, вона не була... Не витримана, так. І це під великим сумнівом сам факт права Російської Федерації бути правоприємницею Радянського Союзу. І є відповідні юридичні спільноти, які, в тому числі, відомі українські адвокати, юристи, які якраз вже більше року займаються тим, щоб довести через відповідні міжнародні юридичні організації недоречність взагалі присутності сьогодні путінської Росії в Радбезі ООН. Але якщо це дійсно питання, яке не можна вирішити легко, то, можливо, варто взагалі серйозно замислитись над створенням нової міжнародної організації, як свого часу припинила свою діяльність Ліга Націй і виникла Організація Об'єднаних Націй. Є сьогодні пропозиція, в тому числі від американських структур, створити повністю нову міжнародну організацію, в якій не буде цього право вето у сьогоднішнього міжнародного злочинця, таким, яким є путінська Росія. Пане Дмитре, я дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякую за запрошення.